уявляють люди, коли чують слово «Туреччина»? Напевно, що сонце – море розваги. Так думали наші колеги – телерадіоведуча Світлана Попова і журналіст Вікторія Лобко, коли збиралися у відрядження до Анкари. Та хто ж знав, що турецька спека перетвориться на пекло? 4 дівчини, 19 хлопців з країн, які на власні очі бачили війну і за велінням долі стали військовими кореспондентами, приїхали до Анкари, щоб навчитися виживанню в умовах збройних конфліктів. Такі курси започаткувало турецьке інформаційне агентство «Анадолу» разом із поліцейською академією та організацією з розвитку «Тіка». Серед інструкторів – найкращі турецькі фахівці. Кожен день оцінюються. Програма навчання нагадує хвилі. Спочатку лекції, потім жорстока практика і знову теорія. Не тільки журналіста, а й кожна людина має знати, як надавати першу долікарняну допомогу. Команду медійників вивезли до лісу, щоб умови стали реальними. Медична допомога не випадково була першою практиці, адже чим далі навчання, тим все частіше журналісти отримували травми. Своє перше ранення я отримала буквально на третій день. Це був учебний пейнтбол. Мені потрібно було прикрити колегу з Ірака. І от це була перша бандитська пуля, яку я отримала на цих курсах. А потім послідувало їх ще дуже багато. Щоб не розслаблялися, після медицини журналістів одразу кидають до рук турецьких поліціянтів. До головного готують обережно. Видають газові маски і навчають, як ними користуватися. А ти вже далі на базі «Поліс» академії влаштовують справжню революцію, за якою спостерігає близько тисячі турецьких курсантів. Кореспондентів ділять на дві команди – мітингувальники та копи. Мирна демонстрація виходить з-під контролю. Слава журналістам! Слава журналістам! І ось той самий момент – сльозогінний газ, зірка шоу. Рятувалися водою та бігали проти вітру. Так, кажуть журналістки, рятувало це мало. Здавалося, що очі виїдає, а відкриті частини тіла палали, немов вогонь. Далі ні, не легше. Гірше. В журналістів забрали маски і вишукували всіх у кільце, а всередину кинули газову гранату. Турецькі інструктори вважають, що відчути газ на собі в повній мірі обов'язково. Жутко! Ой! А тепер потрібно газ змивати водометом. І добре, що на дворі літо. Примерно вот так выглядят журналисты после того, как побывали на мирной демонстрации, которую разогнали водным минометом. Наступного дня турецький чемпіон з кікбоксингу навчає медійників самообороні. Журналіст повинен захистити себе, не нашкодити нападнику, зберегти матеріал, а точніше тікати. Або, як каже інструктор, тактично відступати. Назад! Три! Назад! Чотири! Назад! Да, сорочек. Ух ти! Ввечері того ж дня – розважальна програма з кулями. Пейнтбол разом із поліціянтами, що бризкали кореспондентів газом. Є жовте, є жовте! З першими травмами і вже невиспані журналісти опиняються на турецькому водосховищі. Починається день виживання на воді. Водолази інструктують, як евакуюватися з корабля, що тоне. І за традицією, це знову лише квіточки. За легендою, журналісти покинули корабель, що тоне, і мають виплисти на берег. Їх вивозять на човні за півкілометра від суші на 30-метрову глибину і кидають на призволяще. В деяких групах є і ті, хто плавати не вміє. Опа! Не писав, не писав.
Рятувати іракців тепер хобі нашої Світлани Попової. Вона та її донецька колега Вікторія Молоткова врятували іракського журналіста, що не вмів плавати. За словами дівчат, впоратися із панікою іракця Садама було не важче. На березі, коли всі аплодували нашим жінкам, турецький водолаз сказав, що тепер українки не тільки найкрасивіші, але й найсильніші. Когда корабль потерпел крушение, нужно было доплыть полкилометра до берега. Все справились с заданием. Очень понравилось. Очень немного трудно было. Ну, думали, нам, наверное, нужно нас еще дальше было завести. Хорошо покупались, поплавали. Очень нужное знание получили. Вику сом укусил дважды за ногу. Ну, все хорошо. Поки чекають на інші команди, що пережили водну катастрофу, на березі журналісти обмінюються досвідом і підкріплюються, бо далі ще важче. Туркіш суджук. Ням-ням. Після заходу сонця журналістів чекав сюрприз – година у воді. До речі, вже не теплій. Сині губи, занімілі кінцівки, але жоден не здався. Наступного ж дня – екстремальна їзда на авто. В інструкторах – чемпіони раллі. Те, що ніколи не забудеш, турецький спецназ, каже Світлана Попова. Дві доби з ними зробили журналістів геть інших людей. І хоча турецьким спецназом керує жінка, легше від того нашим дівчатам не стало. Турецький спецназ, он воспитывает журналистов и воспитывает достаточно жестоко. Этим ребятам все равно, кто мы. Девушки должны были проходить все испытания наравне с мужчинами. После этого дня, наверное, 50% моего тела просто покрылось синяками. Но могу сказать, что нытья не было. Турецкая команда сделала сумасшедшими и нас. Потому что они сами такими являются, и мы теперь стали просто сумасшедшими. Страхов больше нет, уверенно могу сказать, что больше не боюсь ничего, хотя, наверное, турецкого командира все еще побаиваюсь. Виснажливий день тренувань не закінчився. Ввечері журналістів відправили в гори. 30 кілометрів пішки, 5-кілограмовий рюкзак за плечима, бронежилет, каска, збиті до крові коліна і лікті. А на шляху – постійні провокації. Чуєш постріл – лягай. В таборі – нові сюрпризи, так звані диверсанти – турецькі спецпризначенці. Сидим, вот, да, ждем диверсантов. Вообще, если честно, немного холодно, ветер очень сильный. Увидеть ночную Анкару с наивысшей точки гор звучит достаточно романтично, хотя нет, скажу я вам точно, потому что ночь, холод, дозор, бомбы, беспрерывные провокации, но мы смогли 30 километров налегке с рюкзаком, в котором там более 5 килограммов. Правда, полюбоваться уже городом с высоты сил, конечно же, уже не было. Сон – ні, душ – ні, інтернет – ні. Наступного дня – продовження. Знову повзати по гравію і боронити один одного, бо сьогодні в полон може потрапити будь-хто. Після дводенних випробувань – затища, а далі землетрус, евакуація гелікоптером і завали. Турецьке управління з надзвичайних ситуацій підготувалося якнайкраще. Адже як ще зустрічати гостей? Теперь, когда ты знаешь все методы выживания, то есть это большая гарантия того, что ты вернешься домой к своей семье и еще привезешь классный материал. 12 днів екшену позаду. За результатами оцінок інструкторів, ведуча подій Світлана Попова стала першою жінкою-переможницею за 11 потоків курсів, що випередила всіх чоловіків. А міжнародну групу визнано найуспішнішою за всю історію навчань. Наші дівчата кажуть, за ті кілька днів, під час яких в них стріляли, труїли газом і підривали міни, вони звикли до касок і жилетів. І впевнилися, що безпека важливіша за незручності. Тож військові кореспонденти, пам'ятайте про це. После всего, через что мне пришлось пройти, я теперь с уверенностью могу сказать, что лот и пульс делают мою жизнь насыщенной. А мой долг – делать насыщенной вашу жизнь, уважаемые телезрители и радиослушатели. Я и мои коллеги обещаем, что новый телевизионный и радиосезон будет незабываемым. Смотрите лот, слушайте пульс.